Український винахідник спроєктував капсулу життя, яка здатна врятувати людей під час обстрілів. Виробник деревообробного обладнання Сергій Захарін розробив модульну збірну металеву конструкцію для встановлення у багатоповерхівках, приватних будинках та офісах. За словами Захаріна, капсула може витримати 99% уламків або дрібного скла у результаті падіння або обриву будь-яких боєприпасів. Капсула вже пройшла випробування, у яких безпосередньо брав участь сам розробник. Наразі є два варіанти капсули – для 3 та 6 людей. Мінімальна собівартість винаходу – 53 тисячі гривень. Майже усі витрати – це вартість матеріалів.